Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Фіксування випадків вандалізму у Миколаєві та як без капітальних ремонтів і постійного фінансування функціонує водноспортивний комплекс «Спартак». Я, Вікторія Андрушків, подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». 290 випадків вандалізму зафіксували працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» за час повномасштабної війни. Серед них – пошкодження пам'ятників, лавок, урн та рослин. Начальниця дільниці з благоустрою парків і скверів Центрального району Миколаєва комунального підприємства «Миколаївські парки» Олена Недільська каже, факти вандалізму фіксують майже щотижня. Останні часи почастішили випадки вандалізму. Ми особливо частіше після вихідних ми спостерігаємо, що зламана лавка, зламана погнута урна або її взагалі вкрали. Сквір Мангонарівським невідомий скинув мармуровий шар. І це було зафіксовано на камеру відеоспостереження. І також були пошкоджені грати на фонтані. По весні були вкрадені саджанці троянд на сквері Шевченка, 66 кущів. Протягом повномасштабної війни, каже Недільська, зафіксували 290 випадків вандалізму у Миколаєві. Після того, як ми зафіксували акт вандалізму, потужності нашого підприємства дозволяють відремонтувати лавку, покрасити, відрихтувати урну, покрасити її. А заново посадити дерево – це вже проблематично. Зараз, за словами Недільської, працюють над відновленням зламаного у вересні 2024-го хвоста скульптури кам'яного лева на Садовій. Це така складна маніпуляція, щоб його відновити. Це треба фахівці, які можуть робити з каменем. Наше підприємство веде переговори з профільним підприємством, яке може відновити це пошкодження. Такі пошкодження розцінюються як дрібне хуліганство, говорить юрист Андрій Саченко. За них передбачені штраф або виправні роботи. Пошкодження майна у великих розмірах зі збитком від 378 тисяч 500 гривень та особливо великих розмірах від 908 тисяч 400 гривень передбачають кримінальну відповідальність, каже юрист. Однак вони відносяться до нетяжких статей, тому по відповідальність там передбачається не більше 5 років позбавлення волі. Серед вчинених правопорушень, що передбачають кримінальну відповідальність, підриви невідомими двох пам'яток культури у Миколаєві. Це пам'ятник міліціонерам та пам'ятник скорботної матері. Це така, можливо, недостатня культурна свідомість людей. На місці зруйнованого пам'ятника співробітникам міліції планують облаштувати новий пам'ятник, розповідає начальник управління культури Миколаївської міської ради Юрій Любаров. Там буде новий пам'ятник працівникам поліції, він буде, і також на кладовищі, де був пам'ятник скорботної матері, там з'явиться новий меморіал, вже присвячений героям війни Росії України. У відповіді на запит Суспільного в Головному управлінні Національної поліції в Миколаївській області повідомили, що на Миколаївщині протягом повномасштабної війни відкрито 4 кримінальних провадження за фактом навмисного руйнування або пошкодження культурно-історичних пам'ятників, інших матеріальних та культурних цінностей, передбачених статтею 298 Кримінального кодексу. Ще 36 справ відкриті за статтею 297 «Наруга над могилою». 9 обвинувальних актів скеровано до суду, 10 людям оголошено про підозру, йдеться у відповіді на запит. Без капітальних ремонтів та постійного фінансування в Миколаєві функціонує водноспортивний комплекс «Спартак». Його не можуть передати з державної власності в спільну власність громад, сіл, селищ та міст області з 2017 року. А в 2022 році не було продовжено договір оренди комплексу спортивною школою з Фондом державного майна України, через що на його розвиток неможливо виділяти гроші з обласного бюджету. Тренерка з тенісу Вікторія Щербань показала тренерську кімнату. В таких жахливих умовах ми зараз працюємо. Вже багато років очікуємо, коли нарешті з'явиться власник у цій базі, відповідальний власник, який зробить реконструкцію.
Президент Федерації теніс на візках Ігор Фінкельштейн говорить, до 2020 року на базі комплексу займалися 10 людей з інвалідністю. Каже, не розуміє, чому затягується процес з передачею комплексу з державної власності до спільної власності громад, сіл, селищ та міст області. У 2021 році громадськість звернулася до Зеленського з проханням передати базу в обласну комунальну власність. Володимир Олександрович нас підтримав. В результаті чого 20 січня 2022 року вийшов розпорядження КІМа о передачі ВСК «Спартак» в обласну комунальну власність. Але пан Ніколаєв заблокував виконання цього питання та оформив право власності на обласну державну адміністрацію у липні прошлого року. Дати підписання розпорядження до його скасування минуло півтора роки. Голова Ради Асоціації правників України юрист Владислав Зайцев каже, згідно з положенням про передачу майна в державну власність, обласна державна адміністрація мала надіслати до Фонду державного майна пропозицію про передачу комплексу. У разі погодження передачі нерухомого майна, для передачі майна із державної власності створюється комісія, яку очолює голова органу, що уповноважений керувати відповідним майном, тобто Миколаївська ОДА. А склад комісії складають члени відповідного органу, керівники структурних підрозділів. Передача майна здійснюється в місячний термін з дня прийняття рішення про передачу. Визначений законодавством механізм передачі майна із державної власності не передбачає альтернативних способів його передачі. Якби були б якісь зауваження щодо передачі комплексу, про це до обласної адміністрації надійшов би висновок від Мінекономіки. Тільки це могло би законодавчо зробити передачу тривалішою або зупинити її, говорить Зайцев. Отже, в даній ситуації Миколаївською ОДА допущено наступні порушення законодавства. Не створено комісію щодо передачі «Спартаку» у спільну власність. Не передано майно у спільну власність протягом місяця із дати прийняття рішення. Начальник управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації Михайло Ніколаєв говорить, змінити форму власності комплексу завадили юридичні колізії та повномасштабна війна. Я почав його вивчати, тому що було у мене дуже багато сумнівів саме з одного проблемного питання. Тому що по розпорядженню Кабінету міністрів, згідно якого нам передавали це майно, нам передали тільки споруди зверху. Земельна ділянка на той час знаходилась в юрисдикції міста. Тобто для того, щоб це було без будь-яких проблем і проблематик, це розпорядження було в 23-му році скасовано саме для того, щоб ми привели все до відповідності до законодавства, щоб земельна ділянка, яка знаходилась у юрисдикції міста, була так само в державній власності. Для того, щоб цей цілісний майновий комплекс був збережений, не втратив свого цільового призначення. Говорить, зміна форми власності – складний та тривалий процес. Для того, щоб змінити форму власності з державної і передати її у спільну власність територіальних громад сіл, селищних рад і міст Миколаївської області, потрібно розпорядження Кабінету міністрів України. Тобто це також дуже великий об'єм роботи, великий об'єм документальної роботи, яким зараз на сьогодні просто, навіть якщо займатися, це буде дуже багато часу втрачено. Щоб залучати гроші на розвиток спорткомплексу з обласного бюджету, розглядають альтернативу передачі – повернутися до варіанту, який був до повномасштабної війни. Передати його знову в оренду місцевій спортивній школі, яка є у спільній власності сіл, селищ та міст області. Попередній договір оренди, каже, попросили Фонд держмайна не продовжувати саме через наміри здійснити передачу комплексу у власність громад області. Тому що я ж кажу, що державна установа, як ми управління, ми не можемо там проводити ні господарську діяльність. Тобто ми контролюємо тільки збереження цієї бази, наводити там порядки і контролювати господарську діяльність. Це може робити заклад, в якому є відділення тенісу. І це є доцільним на сьогодні, тому що під час військового стану дуже багатих моментів це буде проще. Процес передачі та в оренду, він більш швидше. Чому? Тому що і він більш надійніший на сьогодні. Чому? Тому що там третьою особою буде державний фонд майна.
Зараз, каже Ніколаєв, готують всю необхідну документацію для передачі комплексу в оренду спортшколі. Про конкретні терміни передачі поки сказати не може. Нагадаємо, в 2017 році на сесії обласної ради депутати прийняли рішення про надання згоди на безоплатну передачу майна з державної у власність сіл, селищ та міст області. В пояснювальній записці до проєкту рішення було вказано, що головне завдання – гарантувати подальше використання об'єкту як закладу фізичної культури і спорту, а також не допустити його приватизації. На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах. Суспільне, Миколаїв.